Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Українського зерна вистачить, аби забезпечити хлібом всі регіони країни. Хлібопекарські підприємства укладають угоди з аграрним фондом на постачання борошна для виробництва хліба за низькими цінами. В обласному академічному драматичному театрі відбулося урочисте зібрання громадськості, присвячене 94-й річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Концертну програму представили майстри мистецтв і творчі колективи з Борівського району. 1 листопада розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. У перший день зареєструвалося 18 11-класників. «Я жив тобою, Україно!» Під такою назвою в обласному державному архіві відкрили виставку з нагоди 140-річчя від дня народження Богдана Лепкого. Українського зерна вистачить, аби забезпечити хлібом всі регіони країни. Хлібопекарські підприємства укладають угоди з аграрним фондом на постачання борошна для виробництва хліба за низькими цінами. Детальніше у наступному сюжеті. Наразі у запасах аграрного фонду достатня кількість зерна та борошна, аби забезпечити виробничі потреби хлібопекарських комплексів у всіх регіонах України. Профільний міністр Микола Присяжних підкреслив, що ціни фонду значно нижчі за ринкові. Відповідно, підстав для здорожчання соціальних сортів хліба немає. Україна зібрала третій врожай по обсягам за часи незалежності, тобто це 46 мільйонів тонн. Пшениці ми зібрали 15 мільйонів тонн. З них в цьому році достатньо високий відсоток продовольчої пшениці, це 85% продовольчої пшениці. Внутрішнє споживання для харчової галузі, включаючи хлібопекарів, ми споживаємо всього пшениці 5 мільйонів тонн. У аграрному фонді стверджують, що зернові накопичення країни складають близько 2 мільйонів тонн. Їх перероблять на борошно та доправлять на хлібопекарські підприємства. Також чиновники додають, що конкуренція – один з головних чинників впливання цін на хліб. Станом на сьогодні в аграрному фонді є понад 1 мільйон 800 тонн зернової групи. Цих обсягів достатньо, щоб не піднімались ціни на хлібобулочні вироби. Чиновники впевнені, щоб уникнути зростання витрат на виробництво та здешевити хліб, державі допоможе модернізація хлібопекарських підприємств енергозберігаючим обладнанням. Відповідне розпорядження вже підписав президент. Сьогодні станом на 17 годину у ЦВК уже опрацьовано майже 100% протоколів. По загальнодержавному багатомандатному виборчому округу лідирує партія регіонів, яка поки що набрала 30,01%. Другою стала політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 25,52%. Третя у списку політична партія «Удар» набрала 13,95% голосів. Комуністична партія України на четвертому місці. За неї проголосували 13,18% виборців. П'яте місце посіла політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за яку проголосували 10,44% сотих голосів. По багатомандатному виборчому округу на Тернопільщині найбільше голосів набрали Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 39,02%. Партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 31,22%. Партія «Удар» – 14,67% та партія регіонів – 6,40% голосів. В межах одномандатних виборчих округів з Тернопільщини до Верховної Ради України проходять Олексій Кайда, представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представник цієї ж партії Михайло Головко, від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Володимир Бойко, Михайло Апостол та Іван Стойко. В обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулося урочисте зібрання і творчий звіт мистецьких колективів з Борівського району «У єдності шукайте нагороду для величі, держави і народу», присвячені 94-й річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Звіт зборівчан став вагомою подією в житті Надзбручанського краю. Він був важливим і для тих, хто звітував, і для глядачів, які заповнили зал. Із святом усіх присутніх привітали представники влади області та міста.
Хотів би спочатку привітати всіх тернополян та гостей нашого міста, всіх жителів нашої області з 94-ю річницею створення Західноукраїнської Народної Республіки. На цей час створення, особливо 1 листопада 1918 року, це є віха в прагненні українців до створення своєї самостійної держави. І якраз створення Західноукраїнської Народної Республіки, це знаменує собою, що близько 6 мільйонів жителів Галичини, Буковини, Закарпаття, вони створили свою нову державу. І знаменно, що створення ЗУНР, це воно також зв'язано і історія ЗУНР, і історію Тернопільського краю, тому що вихідці із Тернопілля, Щоткова, були в керівництві Західноукраїнської Народної Республіки. Це дуже важлива подія, вона дуже важлива для подальшого державотворення українського і для всіх подальших подій. Я хочу сказати, що Галичина і тоді, і зараз є п'ємонтом в справі відродження України і, власне, просування українського світу в українській державі. Для нас дуже важливо, що і сьогоднішнє покоління пам'ятає чин тих людей, які здоров'я, життя поклали для того, щоб передати свою естафету внеску в відродження української державності, над чим працювала козаччина згодом на початку ХХ століття і українські січові стрільці. Ту естафету передано було організації українських націоналістів, які переросли в УПА, які впродовж всього ХХ століття показували героїзм. Творчий звіт мистецьких колективів пройшов на високому професійному рівні і ще раз продемонстрував таланти та досягнення у розвитку народної творчості славного історичного Зборівського краю. Ми готувалися 3 місяці. Переглядали творчі колективи наші мистецькі, підбирали кращих з кращих і думаємо, сьогодні гідно оцінять їх на сцені драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка «Тернополян». Багато колективів приїхало? Багато колективів у нас, 260 учасників. Від імені районної ради я щиро вітаю вас всіх, всіх тернополян, всю Україну з святом, яке ми маємо сьогодні. Створення Західноукраїнської Народної Республіки. Я вітаю вас всіх, нас всіх з тим нашим святом. Це були не перші початки, бо початки ще були і за козаччини, але це було підтвердження того, що Україна хоче бути самостійною і вона буде самостійною. Як своєрідна багатобарвна увертюра до творчого звіту сприймалася розгорнута у фойє театру виставка декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва справжніх шедеврів цього краю, де працює більше 10 живописців, 50 вишивальниць, 28 майстрів писанкарства. Мені дуже приємно представити народну творчість нашої народної майстрині Немченко Лесі Григорівни. Також вона працює в такій сьогодні не дуже відомій формі, як топіарія, це ми можемо побачити по даному виробу. А також ми привезли посадковий матеріал, з яким працюють і наші діти, учнівська молодь. Це є туї і самшит, які вони вирощують, а також досліджують і проводять певні дослідження і звітуються щодо вироблення, звичайно. Сьогодні також ми привезли солодкі букети, які не є на сьогодні настільки розповсюджені, але діти працюють і дуже-дуже задоволені для того, що вони можуть не тільки попробувати свої цукерки, а й показати, наскільки можна з них зробити букет квітів і представити його. Чому сьогодні так важливий соціальний діалог як для влади, так і для бізнесу? Саме через налагоджену співпрацю можна впливати не тиском, а домовленістю. На жаль, зараз профспілкові організації підприємців бездіяльні, не охоплені соціальним діалогом і сфери малого та середнього бізнесу. У нас в області понад 52 тисячі підприємців, 4,5 тисячі малих підприємств. Відповідно, мали би бути і робочі місця, і середня заробітна плата. Кому ж потрібен соціальний діалог і кого примирює Національна служба представництва і примирення? Сьогодні ці та інші запитання обговорювали представники влади, профспілок та організації роботодавців. У підприємців зайнято 28 тисяч найманих працівників, 34 тисячі зайнято у сфері малого бізнесу, мається на увазі, по юридичних особах. Хто може на сьогодні гарантувати їхні права і дотримання законодавства?
ці питання, я думаю, що треба буде обов'язково піднімати десь на законодавчому рівні з тим, щоб створити механізми такої співпраці. Ми і надалі будемо робити все від нас можливе, толерантно, щоб оцей процес не зупиняти. Я вам хочу зразу сказати, я кажу це на національному рівні, ми не той орган, який вам заважає працювати, чи буде заважати працювати. Ті моменти, які зараз опрацьовуються по внесенню змін до законодавства, це теж будуть такі питання. Але те, що стосується репрезентативності, ми вам відверто і щиро кажемо. Ми надалі будемо робити все, щоб від нас залежно, щоб всі організації, які бажають вести цивілізовану розмову, цивілізований діалог, ми для цього все будемо робити. Я аналізував за дорученням голови дані, економічні дані по одному із підприємств Тернопільської області. І виходить таким чином, що підприємство має оборот сотні мільйонів гривень, я повторюся, сотні мільйонів гривень. В структурі реалізованої продукції, тобто у цих сотнях мільйонів гривень, фонд заробітної плати складає лише 2%. Рівень заробітної плати є набагато вищий, ніж середній по області. Відсутня профспілкова організація, відсутнє членство підприємства в організаціях роботодавців. Яким чином налагоджувати соціальний діалог на таких підприємствах? А таких підприємств, де відсутні профспілкові організації саме у сфері бізнесу, тому що бюджетна сфера у нас фактично покривається на 95%, якщо я не помиляюся, в тому числі колективними договорами. Яким чином тоді, виходить, може брати на себе відповідальність влада щодо підняття того ж рівня заробітної плати, щодо зайнятості населення, підстав щодо звільнення працівників і тому подібне? Якщо з однієї сторони норми законодавства дотримуються по заробітній платі, з іншої сторони, працівники прагнуть підвищення заробітної плати. Через те, такі процеси можна саме врегульовувати через соціальний діалог. 1 листопада розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. У перший день зареєструвалося 18 одинадцятикласників. Очікується, таких заявок буде більше 3000. Як стати учасником пробного ЗНО, дивіться далі у сюжеті. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання триватиме з 23 до 30 березня наступного року. Зареєструватися слід до 30 листопада. Для цього потрібен комп'ютер з доступом до мережі інтернет і принтер. Для того, щоб зареєструватися, необхідно зайти на сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, знайти опцію реєстрації на пробне тестування, виконати всі дії, які там пропонуються, ознайомитися з рядом документів, які там пропонуються, і дуже уважно внести свої дані, персональні дані, і вибрати предмети, вибрати територію, регіон тестування. Пробне тестування проводять у такому ж режимі, як звичайне ЗНО. Відтак, випускники не тільки мають навики у складанні тесту, а й психологічно налаштовані на проходження незалежного оцінювання. За статистикою, абітурієнти, які пройшли пробне оцінювання, мають вищі результати при здачі кінцевого тестування. Абітурієнтам надається зошит, бланк відповіді. Він працює ту кількість часу, скільки відведено на роботу з тим чи іншим тестом з того чи іншого предмету. По завершенні пробного тестування кожен абітурієнт зможе отримати правильні відповіді і вдома визначити свій результат. Наближено, звичайно, але він дасть можливість усвідомити, що на якій стадії зараз знаходиться абітурієнт в своїх знаннях. Вартість проходження пробного тестування – 89 гривень. Це на 5 гривень дорожче, ніж минулого року. На ціну вплинула інфляція і збільшення мінімальної заробітної плати. Минулого року більше половини абітурієнтів пройшли пробне тестування. Очікується, цьогоріч бажаючих спробувати свої сили буде ще більше. Понад 60% основного тестування абітурієнтів складали пробне тестування. Ну, у нас в цьому році планується близько 7-7,5 тисяч абітурієнтів. Минулого року у нас було 6 тисяч тестувань.
Тернопільщина посідає друге місце в Україні за кількістю релігійних організацій, поступаючи лише Львівській області. Про це повідомив начальник головного управління з питань внутрішньої політики, національностей, релігій, преси та інформації облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Релігійна мережа області нараховує 1780 релігійних організацій, 21 конфесії, напрямку і течії. Від 1988 року кількість релігійних громад віруючих зросла втричі. За останні 20 на Тернопільщині збудовано та реконструйовано 318 культових споруд, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. «Я жив тобою, Україно» – під такою назвою в обласному державному архіві відкрили виставку з нагоди 140-річчя від дня народження Богдана Лепкого. Ознайомились з виставкою і наші кореспонденти. Про життєвий і творчий шлях Богдана Лепкого можна дізнатися із ілюстрованого журналу «Екран» Чикаго, в якому вміщені світлини, на яких письменник у родинному колі, серед друзів та знайомих. Представлений календар товариства «Просвіта» 1921 рік, який повідомив читачів про присвоєння Богдану Лепкому звання «Почесний член товариства «Просвіта». Стаття про Богдана Лепкого містить короткий огляд його життєвого шляху на творчому доробку. Сьогодні ми вшановуємо і взагалі в ці дні вшановуємо нашого видатного земляка Богдана Лепко з нагоди його 140-річчя. Проводиться ряд заходів не тільки в Тернополі, а й в області. Приїжджали навіть наші сусіди з Львівщини, ціла делегація Львівської обласної ради для того, щоб вклонитися в славні пам'яті нашого земляка, видатного земляка, поета, письменника, громадського, політичного діяча, людина, яка привнесла в нашу українську культуру величезний багаж. Багаж, з яким вже покоління, десятки поколінь крокують, власне, в нашому культурному і культурологічному житті. На зберіганні в науково-довідковій бібліотеці Держархіву області експонуються прижиттєві видання творів Лепкого, оповідання «В глухім куті», видане у Львові в 1903 році, історична повість «Батурин» 1927 рік, історичне оповідання «Орли», видане у Львові в 1934 році, також поезії та прозові твори, надруковані у літературно-науковому віснику, виданнях «Молода Україна», «Дзвінок», «Світ дитини». Представлені твори Лепкого, які були видані в діаспорі. Особисто для себе Богдана Лепкого я відкрив тільки на початку 90-х. І було моє велике здивування, то, що навіть на початку 90-х краєздавці, історики точно не сходилися в даті народження відомого українського письменника і політичного діяча. Тільки, здається, десь в 93-му році було остаточно визначено, що він народився, власне, на Тернопільщині, в селі Крегулець Усятинського району. Але найкращі роки Богдана Сильвестровича пройшли в Бережанах, в родині його дідуся. Цікаві також матеріали під назвою «Повернення Україні Богдана Лепкого», зібрані відомим українським науковцем і меценатом Романом Смиком. Вже за незалежної України з 1991 року починається вивчення, відновлюється ім'я Богдана Лепко, представлені книги, також наукові роботи багатьох тих, хто досліджував його творчість, це і Надія Лиса, і Федір Погребенний, і багато інших. І завершують експозицію виставки. Це вшанування пам'яті Богдана Лепко. І, напевне, таким найвагомішим вкладом це було видання збірника, чотирьохтомне видання родича Богдана Лепкого, його племінника Романа Смика. Він є автором-упорядником збірник «Повернення Україні Богдана Лепко». Завершують експозицію виставки матеріали про вшанування пам'яті Лепкого, різноманітні запрошення на урочисті заходи, присвячені річницям від дня народження поета, спеціальні випуски газет, присвячені ювілеям. 70% нещасних випадків на виробництві стаються з організаційних причин. Про соціальне страхування людей, які отримали травми, виконуючи службові обов'язки, дізнавалася наша знімальна група. За 9 місяців цього року в області сталося 50 нещасних випадків на виробництві. 7 із них – смертельних. Минулого року ця цифра була більшою.
Це є надзвичайно болюче питання, і мови немає. Ми, Японське соціальне страхування, беремо повністю під свою опіку тоді родину і дітей, і ведемо їх, виплачуючи всі умови, які потрібно для того, щоб повноцінно проживати. І другу сторону – людей, які втратили здоров'я. Про реабілітацію та захист постраждалих під час виконання службових обов'язків дбають працівники Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Тут щодня працює громадська приймальня. Потерпілих забезпечують усім необхідним – від милиць до оздоровлення в санаторіях і автомобілів, якщо у цьому є нагальна потреба. Матеріальну допомогу нараховують в залежності від заробітної плати. Перерахунки зросли, якщо у 2011 році це було 10,2 коефіцієнт, то з 1 березня це вже 17,6, це суттєве збільшення. Якщо взяти оці всі перерахунки і те, як ми супроводжуємо людину від часу отримання травми і до реабілітації, і повсякденно, ні одне підприємство би не витримало, тому що виплати великі. Для того, щоб права громадянина були захищені, потрібно правильно оформити трудові відносини, наголошують працівники фонду. Як показує досвід, про цю деталь задумується не кожен, хто влаштовується на роботу. Працівник повинен мати офіційно оформлені трудові стосунки з роботодавцем. Тобто оформлена трудова книжка, наказ, людину повинні ознайомити з регламентом робочого дня, людину повинні ознайомити з умовами праці, з безпечними умовами праці. Найчастіше травми трапляються під час виконання будівельних і монтажних робіт. Щоб попередити нещасні випадки на виробництві, працівники фонду проводять перевірки стану охорони праці на підприємствах. Цьогоріч таких було більше тисячі. Зафіксовано і усунено більше 10 000 порушень. Та все ж піклуватися про безпеку праці повинні і самі працівники. Не приступати до робочого місця, якщо це робоче місце чи умови праці, заздалегідь носить ризик. Це є єдина умова, яка може вберегти людині здоров'я, а навіть життя. Акція «Дари щедрої осені» розпочалася сьогодні у благодійному фонді «Карітас». Вона призначена для допомоги малозабезпеченим та самотнім людям. Захід уже став традиційним, і щороку у ньому беруть участь все більше потребуючих. Осінь – щедрий час, коли збираємо благословенні Богом плоди. Ця пора року навчає кожного не скупитися на милосердя і, зібравши врожай овочів і фруктів, поділитися з тими, хто їх не має. Через цю акцію хочемо допомогти потребуючим людям, даючи їм і картоплю, даючи їм моркву, даючи їм буряк, даючи їм також різні крупи. Очевидно, хочеться сказати важливим і акцентувати увагу, що ми не можемо всім догодити, і так, як хочуть потребуючі. Ми тільки даємо те, що ми маємо. Цьогоріч пакунки із дарами осені отримали до 200 потребуючих. Це жителі Тернополя й області. Картоплю, буряки, моркву, крупи виростили на приватному підприємстві «Карітасу», а також пожертвували благодійники і парафіяни Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Пакунки із овочами отримують і ті, хто не може самостійно за ними прийти. Малозабезпечені із проєкту «Домашня опіка». Ми опікуємося літніми одинокими людьми міста Тернополя. На сьогоднішній день нас є 54 особи, до яких на дім приходять наші медичні працівники, надають їм медичні, соціальні, соціально-побутові послуги та також духовну та психологічну підтримку. Дуже допомагають. Дивіться, вони су в дві руці і вже і картоплю будуть дякувати, і буряк маю. Це хвала Господа і тим священикам, і тим, що працює, всім дякую. Я живу дуже тяжко. У мене син молоденький помер, чоловік 9 років паралізований, не встає зовсім. І я дуже дякую. І дякую Господу Богу, що Господь Бог добрий до нас, Господь Бог нас любить. І Господь Бог мені привез. Я перший раз сюди. Я тільки чула вчора по телевізору, що передавали, що Карітас буду сьогодні на час дня буду давати всім малообезпеченим. Хоч акція одноденна, до неї завжди можуть долучитися як жертводавці, так і потребуючі. На сьогодні це всі новини. Гарного вам вечора і залишайтеся разом з каналом ТТБ.